Книгу Митрофанівської церкви, Катерининської духовної консисторії, села Лисичанськ, Лисичанської волості, Бахмутського повіту, Катеринославської губернії та книгу церкви Іоанна Предтечі, села Вище. На початку квітня передали представники Сєвєродонецької єпархії Української православної церкви на зберігання та реставрацію до Державного архіву Луганської області. Усі записи в них старослов'янською мовою, зокрема про народження та хрестини. Потім є про смерть записи. Там написано, коли людина померла, якого вона звання була теж, крестянин, обиватель, міщанин чи солдат. Там, де людина похоронена і хто цю процесію провів, який священник. Про шлюб теж написано, хто була жінка, хто чоловік. Їх звання. За записами в таких книгах можна дізнатися про своїх предків та встановити родинні зв'язки. Наразі книгу Митрофанівської церкви та книгу церкви Іоанна Предтечі готують до реставрації. Я покажу вам попередню книгу. Ми її отримали теж в такому стані, але реставратор наш відреставрувала. І цю книгу тепер можна читати. Корінці дорощені, всі аркуші зачищені, підшиті, нарощені корінці. Це така велика робота проведена. На відновлення однієї книги знадобиться від 6 місяців до 1 року. Зберігатимуться вони, як і всі документи в Держархіві, за спеціальними умовами. Спеціальні умови до температурно-вологісного режиму, до того, щоб не було засушливе повітря, для того, щоб дія світла не рушила обкладинку або сам документ. Для цього ми використовуємо прибори психометричні. Це гігрометри, які виміряють температуру, виміряють вологу. І якщо якісь показники, показник вологості, він повинен бути 55-56 градусів, температура 17-20 градусів. Після реставрації старовинні книги оцифрують та розмістять на офіційному сайті Держархіву Луганщини. До 2014 року в обласному архіві зберігалося 2940 метричних книг. Всі вони залишилися на непідконтрольній українській владі території. У 2019 році нам на зберігання від історико-краєзнавського музею Витоки була передана метрична книга Успенської церкви за 1911-1914 роки. Це наша сама старовинна така книга. Наразі в Держархіві зберігається 4 історичні документи, 3 метричні книги та сповідні відомості. Олександра Зос, Вадим Брюх. Новини на Суспільному.